Well done, boys. Looks like ice-cold sushi for breakfast. Ла-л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 а
під звуки вічно молодого вальсу. Учитель доворіт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде. Ти по шкільних пройдися по верхах, тут пережито пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися по. Школа світомрій відчинить двері, подарує спомин про той далекий перший дзвоник три, і дівчинку портфель носив який. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світом мрій. Спасибі за одвічний той урок, що без перерви він і без зупину. Спасибі за одвічний той урок. Країна казков, і часто дорослі, вона, мабуть, знову, і часто дорослі літають у мріях. Вернутись в дитинство, живе в них надія. Дитинство моє, постій, повернись.
Я ж із тобою ще не надружився. Я хочу ще в піжмурки грати, кататись, стрибати і не сумувати. Ходити до школи та вчити уроки. Дитинство, благаю, затримайся трохи. Сьогодні вечір по-справжньому святковий. Зібрав гуртом батьків і вчителів. Дев'ятикласники, для вас він урочистий. Це підсумок навчання з 9 років. Цю мить ви так усі чекали. Цей день – це шанс для вас, випускники. Ви кожен рік сходинку долали. І вам сьогодні заздрять першачки. Увага! Урочистий вечір, присвячений врученню свідоцтв про базову загальну середню освіту, прошу вважати відкритим. Хмаринки за обрі далекі, вже до школи стежина веде вас сама. Перед вами завдання, вибір нелегкий. Готуйтесь до відльоту з рідного гнізда, в якому ви учились і зростали, де вас добру і розуму навчали, де вас зустріла юність золота. Юність ніжно обійма за плеч, немо підказує тихенько вам. Не бійся покидати гніздо, далече, впевнено зроби цей вибір сам. Оголосити наказ про вручення свідоцтва про базову загальну середню освіту учням 9 А та 9 Б класу надається заступнику директора з навчально-виховної роботи Майбороді Лілії Миколаївні. Наказ від 17 червня 2014 року за номером 33 про випуск учнів 9 класів. Відповідно до статті 34 Закону України про загальну середню освіту, положення про державну підсумкову атестацію учнів у системі загальної середньої освіти та інструкції про переведення та випуск учнів навчальних закладів системи загальної середньої освіти і рішенням педагогічної ради протокол номер 10 від 17 червня 2014 року наказую. Перше. Відповідно до пункту 1.3 положення про державну підсумкову атестацію учнів у системі загальносередньої освіти видати свідоцтво про базову загальну середню освіту з відзнакою учням, таким, які закінчили 9 клас основної школи з навчальними досягненнями високого рівня 10, 12, 11 балів за семестри, рік та державну підсумкову атестацію учням Оганесян Карині Консулівні, учениці 9 А класу, Васильчук Тетяні Євгеніні, учениці 9 Б класу, Гончарук Діані Сергіївні, учениці 9 Б класу, Лівіцькій Анастасії Миколаївні, учениці 9 Б класу. Пункт 2. Відповідно до пункту 1.2 положення про державну підсумкову атестацію учнів у системі загальної середньої освіти та пункту 2.1 інструкції про переведення та випуск учнів видати свідоцтво про базову загальну середню освіту звичайного зразка та випустити зі школи усіх учнів 9 класів. Директор школи Чайка Валентина Володимирівна. А зараз, шановні учні, стає найурочистіший момент – видача вашого першого документу про освіту. Цей документ дає вам право вступати до вищих навчальних закладів. Готуються учні 9 А класу. Для вручення свідоцтва з відзнакою
запрошується Оганесян Карина Консулівна та її мама Світлана Сергіївна, дідусь Сергій Григорович та Віра Афанасіївна. Оголошується подяка Данильченкам Світлани Сергіївни, Сергію Григоровичу та Вірі Афанасіївні за правильний підхід у вихованні Карини, в результаті чого вона проявила себе дисциплінованою і здобула високі досягнення у навчанні. Ви можете заслужено пишатися своєю донькою та внучкою. Свідоцтво про базову загальну середню освіту вручається Андросову Владиславу Романовичу. Свідоцтво про базову середню освіту отримує Ведула Анастасія Сергіївна. Про освіту отримує Волошин Дмитро Володимирович. Діма отримує подяку за активну участь у роботі учнівського самоврядування та постійну допомогу в організації шкільних і районних виховних закладів. Документ про освіту отримує учениця 9 А класу Ворона Аліна. Документ про базову загальну середню освіту вручається Гавриленко Яні Руслановні. Яна нагороджується грамотою за сумлінне виконання обов'язку учня, старанність та достатній рівень у навчанні. Також Яні оголошується подяка за активну участь у роботі учнівського самоврядування. Свідоцтво про базову загальну середню освіту отримує Голуб Андрій Андрійович. Андрію оголошується подяка за активну участь у роботі учнівського самоврядування та постійну допомогу в організації шкільних виховних заходів. Документ про базову середню освіту вручається Гончарук Марині Васильівні. Документ про освіту отримує Дудник Вікторія Валеріївна. Свідоцтво про базову загальну середню освіту вручається Дуднику Віктору Володимировичу. Свідоцтво про загальну середню освіту отримує Корчинська Наталя Олексіївна. Наталя нагороджується грамотою за сумлінне виконання обов'язку учня, старанність та достатній рівень у навчанні. Наталі оголошується подяка за активну участь у роботі шкільного самоврядування. Документ про базову загальну середню освіту отримує Кравчук Денис Миколайович. Свідоцтво про базову середню освіту вручається Кучмі Анжелі Сергіївні. Анжела нагороджується подякою, верніше оголошується подяка за активну участь у роботі учнівського самоврядування та постійну допомогу в організації шкільних виховних заходів. Свідоцтво про базову загальну середню освіту отримує Осадчук Руслана Васильівна.
базову загальну середню освіту отримує Панасик Данило Геннадійович. Перший документ про базову загальну середню освіту отримує Пашковська Вікторія Сергіївна. Свідоцтво про базову середню освіту вручається Юрійчику Олександру Олександровичу. Свій перший документ про базову загальну середню освіту отримує Яковлев Владислав Андрійович. Владиславу оголошується подяка за активну участь у роботі учнівського самоврядування та постійну допомогу в організації шкільних виховних заходів. Учні 9 А-класу, ось ви отримали свій перший документ. Ви довго до цього йшли, 9 років, і нарешті омріяна документ є. Приготуватися, будь ласка, учням 9 Б-класу. На імпровізовану сцену для вручення свідоцтва з відзнакою запрошується Васильчук Тетяна Євгеніївна та її батьки. На нашому святі присутні гості. До слова запрошується Ставратій Артур Дмитрович. Я рідко виступаю по мікрофону, я бачаюсь, може щось не то скажу. Ну, в першу чергу, добрий вечір вам, шановні батьки, вчителі та гості. Хочу привітати вас із закінченням навчального року. Бажаю всім щастя, здоров'я, всіляких успіхів. Випускникам хочу побажати успіхів та удачі при вступі в навчальні заклади. Батькам бажаю від щирого серця здоров'я. Головне здоров'ячка, щоб у вас і у ваших дітей здійснювали задумані мрії. Цей випуск для мене, за 6 років моєї роботи, 7 рік вже, то були випуска, всі дорогі. Ну, цей випуск для мене, ну, скажу вам правду, як найдорожчий, тому що вони, ці хлопчики, до мене, дівчатка, прийшли з 3-4 класу, такі, а зараз бачите, які вже волейбол, як повитягував їх усіх. Так що... Кожен зі своїм характером, але завдяки нашої спільної праці ми добилися позитивних результатів у спорті. Особливо цей рік, 13-14, ми не раз їздили і приймали в себе гостей, їздили на міжобласні змагання, займали перші місця. Від щирого серця хочу привітати своїх вихованців та вручити їм пам'ятні медалі та залікові книжки спортсмена з присвоєнням спортивного розряду, 3-го розряду. А також подякувати хочу від себе і від дітей, сім'ю Волошиних, які подарували спортивну форму, спортивний зал для нашим дітям підростаючим. Так що дякую їм велике. Так, і так нагороджується в нас капітан команди нашої волейбольної Волошин Дмитро. Дякую, здоров'ячка, всього найкращого, спасибо за все, не забувай про зал. Держи. Нагороджується Голуб Андрій, помічник капітана нашого. Бажаю здоров'ячка, нагороджується Яковлів Владислав. Нагороджується Дуднік Віктор.
Так, і в нас тут одна дівчинка ще яка. А, вибачаюся, ще ж. Нагороджується Панасик Данило, який прийшов до нас недавно. І нагороджується в нас з 9 класу ходило до мене дівчат маленьких багатенько, а потім вже почали дівувати потихеньку, та й забули спортзал. І осталася в нас Корчинська Наталія. Нагороджується Корчинська Наташа. Так, я ще 2 секунди. Тут письмо благодарне. Тренер Голованівської ДЮСШ, батьки та вихованці закладу щиро вдячні голові профкому Васильчуку Ніколаю Івановичу за постійну матеріальну та моральну підтримку наших спортсменів-воліболістів. Прошу подякувати. Ніколай Іванович, а то ви вручаєте завжди всім грамоти, а вам ніхто. Дорогі, спасибо. Так, ну і ще раз хочу побажати здоров'ячка всім батькам, дітям, щоб вас, дай Бог, здійснювались ваші мрії. Хто поступає, дай Бог удачі, хто не вертається сюди, і не забувайте спортивний зал. Дев'ята весна в стінах рідної школи, про дружбу шкільну, так кожну весну забути не можна ніколи. У ваших руках перший документ. Дев'ятикласники, цей день для вас знаменний. Запам'ятайте врочистий цей момент. Це результат навчання наполегливий, щоденний. Очікуванням кожне серце п'ється, надії вогник ще в очах не згас. Директорові слово надається, вона сьогодні з радістю вітає вас. Дорогі діти, шановні батьки, колеги мої, я вітаю вас, ніби сьогодні буденний день, а в нас в подвір'ї школи свято. Сьогодні наші середні учні, які закінчили другий ступень загальноосвітньої школи, отримали свій офіційний документ. Той документ, який дає право вибору. І надаремно сьогодні звучать слова «зробити правильний вибір». Звичайно, ви в своєму такому юному віці це ще зробити не можете самостійно, але бажання ваше є. Тому батьки, для того і батьки, щоб вас підтримати, допомогти і зробити такий важливий крок, важливий вибір. Діти, той, хто мріє про спеціальність свою майбутню, мріє вже про очікуваний навчальний заклад, а можливо вже й бачив, їздив на екскурсії до нього, то я вам бажаю легко до нього поступити і щоб вам легко давалося навчання. А батькам уже бути вам набагато більшою підтримкою, ніж ви потребували її у школі. Ті діти, які визначилися і знають, що вони йдуть до 10 класу, то так легко вам побажати гарного літа, теплого літа і гарного відпочинку, щоб ви набралися сил і сильними, здоровими, мужніми, життєрадісними прийшли до 10 класу. Всім батькам бажаю терпіння, батьківської опіки, батьківської мудрості і величезного спокою за свою кровиночку, за свою дитину. Колегам своїм я також бажаю влітку гарно відпочити і натхненними, веселими, життєрадісними приступити до навчання і подальшого надання знань нашому підростаючому поколінню. Я вас вітаю всіх зі святом! Я пропоную озирнутися назад і пригадати, як усе було. Перша вчителька і цілий клас малят перший клас навчатися прийшли. Вчила першокласників сім'я
наш алфавіт від А до Я. Велика сила в буквах є, в навчанні сили додає. Вчителька вперше найкраще у світі писати навчила, читати, трудитись, Україну любити і рідний край вивчати, батьків, учителів любити, поважати. Шановні перші вчителі наших випускників, Фоміна Тетяна Володимирівна та Будулак Людмила Семенівна, дозвольте звернутися до вас. Я впевнена, що назавжди залишаться в пам'яті ваших учнів цікаві уроки, веселі перерви та незвичайні виховні заходи. Спасибі вам за перші кроки, які ви допомогли зробити в безмежний світ знань. Які терплячі все-таки ті класні керівники, вони вас у похід водили і на екскурсії возили. Ходити в школу заставляли, а ще до пізньої пори проводили з вами вечори. І непомітно вчили вас добру, порядку кожен раз. І скільки вистачало сили, людей порядних з вас сліпили. Шановні класні мами, вас учні завжди будуть пам'ятати, поради ваші цінувати. Слово для привітання надається класному керівнику 9-го Б-класу Заставнюк Любов Миколаївні. Дорогі випускники, вчителі, батьки і гості, зовсім не зрозуміло, чому лінійку, присвячену випуску, називають святом для учнів, що перегорнули останню сторінку книги шкільного життя. В цей день мами, вчителі і випускниці плачуть. Воно й зрозуміло, скінчилось дитинство у цих дітей. Вчорашні хлопчики зовсім дорослі. Напевне, із-за святкового солідного одягу, а можливо, із-за внутрішнього усвідомлення своєї значущості в цей день і відповідальності за своє майбутнє. Дівчатка по-особливому гарні сьогодні, і їм всім до лиця святкові зачіски. Залишився позаду великий етап пізнання, складена перша в житті серйозна державна підсумкова атестація. Сьогодні діти отримали справжній дорослий документ. Попереду ціле життя, повне відкриттів, сумнівів і перемог. Курс, що тримає корабель вашого життя один, на вашу мрію. І чим сміливіша вона, тим щедрими до людей, і люди будуть щедрими до вас. Робіть добро, і добро повернеться до вас. Не зраджуйте своїх друзів. А ще запам'ятайте ті слова, що сказали і скажуть для вас. Але найважливіше – виправдати надії. Нехай кожен із вас гордяться ваші батьки. Зроблено крок на чоловіку. Завжди відкриті для вас. Нехай вам допомагають Бог і люди. Я хочу звернутися до батьків і подякувати за співпрацю і допомогу. Я бажаю батькам добра, злагоди й гармонії в сім'ях. Ви не шкодували сил, здоров'я, часу для своїх дітей. І я бажаю, щоб на схилі літ кожен із вас міг сказати «Я пишаюсь своєю дитиною». Особливі слова подяки я надсилаю адміністрації школи та своїм колегам, що працювали в наших випускних класах. Ви були терплячими і мудрими, вимогливими і справедливими. Збагачували розум дітей знаннями, вчили життю, вкладали в їхні душі добро. Будьте здоровими, щасливими, майте шану від людей за свою роботу. А всім нам разом я бажаю, щоб у нашій країні настав мир. Мама і тато, найдорожчі люди у світі, де б не були ви, що б ви не творили, пам'ятайте про батьків завжди, що б ви не робили. В дні сумні та в дні, на щастя, щедрі, мама і батько будуть вас хранити. Тож живіть щиро і чесно, як мама і батько, лиш добро творіть. Нехай у майбутньому вам, батьки, Господь здоров'я посилає, а Матір Божа ваш дім оберігає. Слово надається директору школи Чайці Валентині Володимирівні. Дозвольте мені вручити подяку Волошиній Тетяні Георгіївні, члену батьківського комітету, за посильну допомогу в організації навчально-виховного процесу учнівського колективу 9-го А-класу. А також таку саму подяку Гаврищук Олені Сергіївні за допомогу в організації навчально-виховного процесу учнівського колективу 9-го Б-класу. Спасибі вам!
До вас, люди діти, звертається мати Данильченко Світлана Сергіївна. Когда уйдем со школьного двора, под звуками скорейшего вальса, учитель вас проводит до угла, и вновь назад, и вновь ему с утра встречать, учить, и снова расставаться. Не віриться, що ці сумні слова шкільного вальсу вже зовсім скоро прозвучать для наших дітей. І так, 5-9 років тому ми за ручку маленькими привели їх у перший клас, ми виведемо їх, уже таких дорослих, у світ бурхливого життя. А ви залишитесь у світлому, безтурботному минулому зустрічати, навчати, виховувати нові покоління школярів. 9 років, скільки ж це кроків? Скільки доріг, скільки справ і бажань. Другі батьки нашим дітям ні в року. Миру вам, дітям, без ран і страждань. Шановні наші вчителі, дозвольте вам висловити від імені батьків-випускників щирі слова вдячності, поваги і любові. Кожній дитині ви віддали часточку своєї багатої, щирої душі. Наділили своєю мудрістю, досвідом, знанням. І від цього ваша криниця тільки ще більше наповнилася свіжою водою для наступних поколінь. А наші діти взамін повернули вам часточку своєї молодості і безтурботності, завдяки яким вам набагато легше долати проблеми, що кожного дня нам дарує доросле життя. Незважаючи на те, що зараз важко жити, ви змогли посіяти в їхній молодий цілинний ґрунт елітне зерно. Доглянути його, і воно проросло, і вже почало наливатися золотим колосом. А що ще може бути найвищою нагородою для вчителя? Летять-летять у вирі роки, та ви лишились молоді. Ще 9 промайнуло кроків у вашій впевненій ході. І з дня у день згорать в роботі, і з ночі в ніч сім'ю плекать. Складне робити безтурботним, то ваша честь і благодать. Ми зичим щастя, творчих злетів, блакиття неба, теплоти, і у наступних ваших кроках ще кращу молодість знайти. Цього вам найкраще. Шановні дев'ятикласники, в руках у вас важливий документ. У вас є вибір, чи піти в 10-й, чи життя доросле розпочати з лет. Ви майбутнє своє добре обміркуйте і виберіть єдиний вірний шлях. Ідіть вперед. Своє життя будуйте, доріг багато, як квітів у полях. Нарешті настав час звітувати, чого у школі досягли. Гарно все змійте розказати, випускники, дівчата і юнаки. До слова запрошуємо випускників 9 класу. Настала і ваша черга. Щоб життя дознати, не наче пташенята, ми пили.
Настя жина ужити, яка додому поверта. Це гриє і розрадить матусина порада, слова і мудрі, і прості. У щасті і недолі не забувай ніколи ту землю, де вродився ти. Моє дитинство золоте, мами найніжніші, я Богу дякую за все. Дев'ять років навчання промайнули у школі, і не вгледіли ми, як настала пора. Не останні ми разом у дружньому колі, ми дорослими стали, нам заздрить шкільна дітвора. А я б хотіла, так хотіла в дитинство повернутись, де батьківська любов, у перший клас піти і в зошиті писати. Настав час нам всім долю обирати. Думки, що каламутились не раз, змістовність набуватимуть і цінність. Вже за плечима наш дев'ятий клас, можливо, це і зветься зрілість. Самі найкращі і ніжні слова для вас, тато й мамо, родина моя. Куди б не вели нас життєві шляхи, моліться за нас і чекайте завжди. Директору, адміністрації і всім учителям ми щиро і сердечно дякуємо вам за те, що нас виховували, за те, що нас навчали, за те, що добрим словом поради нам давали. І перших вчителів ми не забудемо ніколи. І наші класні мами чекатимуть у школі. Ми обіцяємо свій обрати шлях, долати перешкоди із вогником в очах. Ви за пустощі наші, дорогі вчителі, вже пробачте, були неправі. Промайнули вже дитинство, ми стали вже великі. І кличуть нас вже незвідані далі. Дорогі наші вчителі, ми завжди вас пам'ятати обіцяємо. Сьогодні квіти вам даруємо від душі. Здоров'я і радості майбутньому бажаємо.
сьогоднішніх випускників. 11 клас бивший, вам теж привіт! Як би вам зараз хотілося до 9-го, так? Хай вам щастить, миру, злагоди, добра, благополуччя!